Читання послання святого апостола Павла до Ефесців. Брати, цяпер у Христі Єзусі ви, які колись були далеко, сталися близькими, дякуючи крові Христа, бо Ён, мир наш, який учинив одно і другое, один, і мур ворожості, що поділяв, зруйнував у тілі своє, а закон заповідей знищив мовчання, как из двух створить у себе одного нового человека, установуючи мир и в одном теле снова примирить одних и других с Богом раскрывши, забивши на них ворожесть. И пришедши, Он обвестил мир вам, якие далеко, и мир тые, якие близко. Образ Его мы, одни и другие, маем доступ у одним Духу до Отца. Это Слово Божие. Фрагмент Євангелія сьогоднішньої неділі починається вітанням учнів з першої місії, якою їм доручив Єсус. Пам'ятаємо з Євангелія минулої неділі, що Єсус висилав їх по двоє по городах і вёсках Галілеї, даючи їм моц слова, якое кранало серце, і моц сутяжать, оздоровлять, допомагать кожному потребуючому. Євангеліст Марк амаль не згадує момент їх вертання, але показує задовольнення учнів і самого Єсуса. Марк пише: «Собралися апостоли коля Єсуса і розказали йому все, що зробили і чому научили». І ми можемо тільки уявити собі ласкаве і задоволене возі Єсуса Христа, коли учні розповідали об здійсненні місії. Напевно, учні були щасливі, можливо, вони відчували і стомленість, ту стомленість, яка завжди супроводжує кожного заправного місіонера, працівника, який забуває про самого себе, присвячаючи своє життя на служіння Євангелію. Молимся за святый костюм, как давался ужасному свету, прыгнут едности и любовью. Тебе просим. Молимся за нашу общину, как заступница святых нашей земли, она отримала Божию допомогу и благословение. Тебе просим. Молимся за нехристиянские народы, как они познали коштовности, які об'явив світу Єсус Христос. Тебе просим. Молимся за христианские семьи, как свою верность и мощь Духа черпали супольного дела в Евхаристии. Тебе просим. Молимся за людей, які
Amen.